У місті Карлтон американського штату Техас прийшов руйнівний град. Вранці 6 червня місцеві жителі виявили, що їхні автівки пошкоджені, вибите скло та розбиті фари. Очевидці стверджують, що опади сягали розміру бейсбольного м'яча. Окрім автівок, постраждав ще й пасажирський літак компанії American Airlines. Лайнер, на борту якого було 130 пасажирів, виконував рейс з Техасу в Аризону. Потрапив в епіцентр стихії. Ніс літака повністю розбили крижини. Пілотам довелося наосліп саджати повітряне судно, адже лобове скло було розбите. Ніхто з пасажирів та членів екіпажу не постраждав. У мережі з'явилось відео, як батько та син на авто їдуть до активного вулкану, щоб допомогти людям перейти до безпечних зон. Сміливці 13 разів робили рейди у місто, яке опинилося в хмарі вулканічного попелу. Пізніше хлопчик розповів, що вони їздили до тих пір, поки не забрали всіх людей, які прямували від вулкану. Проте недостатньо швидко, щоб уникнути потоку лави. Внаслідок виверження вулкану Фуего в Гватемалі загинули понад 70 людей. Близько 200 вважають зниклими безвісти. У всій країні оголосили триденний траур. Влада острова оголосила про термінову евакуацію. У Лондоні палав 5-зірковий готель «Мандарін Орієнтал». Пожежа трапилася у фешенебельному районі британської столиці. Верхній поверх багатоповерхівки на Найтсбрідж спалахнув 6 червня. Гасити полум'я скерували 20 пожежних машин і понад сотню рятувальників. Траса перед готелем була закрита, що спричинило хаос на дорогах у цій частині міста. Згідно офіційного повідомлення, рятувальники всіх людей з будівлі евакуювали. Інформації про жертв чи постраждалих немає. Поліція все ще розслідує причини пожежі. В американському штаті Вірджинія поліцейські влаштували погоню за лейтенантом Нацгвардії. Чоловік вкрав частини бронетранспортер та гасав по трасі. Інцидент трапився у місті Річмонд. Чоловік вкрав броньовану колісну машину на військовій базі Форт Пікет. Звідти доїхав до міста. Весь цей час БТР рухався на максимальній швидкості – понад 60 км на годину. Військовий ігнорував заклики поліції зупинитись та здався тільки коли був оточений. Він не мав при собі зброї, проте від отриманих під час арешту поранень потрапив у місцевий госпіталь. Навіщо вкрав військову техніку, поки що невідомо.